Через провадження військового стану на території України міський голова Дніпра Борис Філатов видав особливе розпорядження. Звернувся до органів виконавчої влади, департаменту гуманітарної політики та національної поліції. Мер постановив провести інструктажі у закладах освіти, як діяти у випадках загрози, посилити заходи безпеки під час публічних заходів, а також охорону мостів, тунелів та комунікацій. Контроль за виконанням розпорядження Борис Філатов узяв на себе. Нагадаю, воєнний стан запроваджено у 10 прикордонних областях України і внутрішніх водах Азово-Керченської акваторії. Режим триватиме 30 діб до 26 грудня 2018 року.